Після тривалих громадських обговорень мукачівські депутати затвердили план території для створення меморіального парку. Також визначили місце, де зводитимуть центр контролю за тваринами. Деякі питання стосувалися соціальної сфери. Згідно відповідної програми, соціально незахищені верстви населення отримують кошти на встановлення газового або електричного опалення. Також міські обранці схвалили програму співфінансування придбання житла для передачі сім'ям загиблих учасників АТО. Окрім цього, на засіданні внесли зміни до бюджету. Збільшити обсяг дохідної та видаткової частини бюджету на 7 209,5 тисяч гривень. З них за рахунок субвенцій з державного бюджету на покриття пільг та житлових субсидій населення міста в обсязі 4 119,8 тисяч гривень. На компенсації за придбане житло вдовам та членам сімей загиблих АТО 1 481,7 тисяч гривень. Найбільше обговорень викликало питання про створення комунального підприємства пасажирських перевезень. Реформи у цій галузі в місті планують провести вже до середини наступного року. Зокрема, планують закупити автобуси, розробити нові маршрути, оновити автобусні зупинки та змінити систему оплати за проїзд. Якщо комунальне підприємство, яке створиться, не отримає повну кількість автопарку, тобто фінансові ресурси не дозволить, то відповідно треба деякі маршрути виставляти і далі на конкурс для перевізників. Але в ідеальному випадку вийде так, що у місті будуть тільки комунальні автобуси. А фінансування міського бюджету буде, так? Да? Фінансування частково міський бюджет, це є перший внесок, принаймні різні банки пропонують по-різному. Це процедура та ж сама, як конкурсу, хто краще запропонує. Схиляємося до того, і це також буде подаватися вам на сесію на розгляд, що має бути або лізинг, або кредит на придбання даних автобусів. Присутні депутати внесли свої пропозиції та висловили зауваження. А такі напрямки, як Івана Франка, Монастир, Паланок, люди чекають по півтори-дві години, не можуть Шивка, не можуть наповнити і коли сидить там по 5-6 чоловік, то є маршрутчик чекає до останнього. Крім того, є багато звернень, в тому числі і до мене, що учасники, як правило, не хочуть перевозити пільгову категорію наших громадян. Ми маємо цю систему ламати, але навіщо для цього купувати автобуси? Давайте просто примусимо і створювати комунальне підприємство. Я особисто не вірю в комунальне підприємство. Я вірю в те, якщо ми поставимо ці вимоги перед перевізниками дуже чітко, то вони їх дотримуються. Ми маємо зробити у місті логістику, ми маємо поставити на автобуси GPRS, ми маємо поставити на зупинках відповідні табло, на якому будуть показувати, через скільки хвилин, секунд приїде автобус, зробити контроль за цим. Поставити мінімальні вимоги до автобусів. Після дискусії рішення створити комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева» депутати все ж підтримали. Мукачевці сподіваються, що комунальний транспорт, який буде створений за їхні кошти, гроші платників податків, виправдає їхні сподівання на якісні та дешеві перевезення. Також на засіданні заслухали звіт про стан законності на території міста та заходи щодо його зміцнення. Це різні люди на злочини, саме крадіжки. Частина третя – це спроникнення. Всі ви знаєте ситуацію, яка в тому числі стосується нашої держави цілком, тому такий ризик маємо. Те, що реалізовано роботу у сфері незаконного вимогу продажу, скеровано варіант провадження до суду, де особи реально реалізовано роботу разом всіх правоохоронців міста у сфері запобігання корупції, в бюджетній сфері, так і на Мукачівську місцеву прокуратурою, до суду скеровано 4 Наступна чергова сесія Мукачівської міської ради відбудеться вже у грудні.